Хабарі в обласному та міському центрі зайнятості. Відкриття виставки, присвяченої Борису Арову. Доброго ранку. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Олександр Гордієнко. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Слідчими головного управління Національної поліції в Миколаївській області спільно із співробітниками УСБУ викрито та задокументовано злочинну діяльність службових осіб Миколаївського обласного та міського центрів зайнятості, які щомісячно вимагали неправомірну вигоду від своїх підлеглих, начальників відділів та філій в районах, за невжиття стосовно них заходів дисциплінарного впливу, а також нарахування щомісячної премії, надбавки за інтенсивність праці та нестворення штучних перешкод у професійній діяльності. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження, триває слідство. У Миколаївському краєзнавчому музеї відкрилась виставка, присвячена 100-річчю від дня народження миколаївського журналіста Бориса Арова. Це ще успіть людям чим-то пригодиться, постарів не устареть, в тормоз дней не превратиться. Груз былого на плечах серце чувствует устало, замыслом не тот размах, но забот ще немало. Дорожите кожним днем. Із віршами Бориса Арова співробітники Миколаївського краєзнавчого музею відкрили виставку. Подивитись експозицію прийшов Андрій Торпаков. Його батько товаришував із Борисом Аровим. Мені здається, що в принципі усі головні етапи життя Бориса Лазаревича представлені. Я ще зовсім не роздивився, тобто я ще від пано до пано ходжу. Ну, так як я бачу, от, в принципі, дуже багато в мене спогадів про те, як я бачив ці самі речі, коли я приходив до нього в кабінет. Тобто бачу, он ключка, я з ним грався колись. Так, ну, дуже багато спогадів, мені дуже подобається, як це зробив. Мені, я коли з ним спілкувався, я взагалі не відчував різницю у тому нашому віці. Тому що ми з ним спокійно обговорювали там футбол. Тобто, ви бачили, як Динамо вчора зіграли? Так, да, молодці, а Шахтар – ні, і там щось отак. От, в принципі, це була дуже така світла, дуже добра, дуже цікава людина. Авторка експозиції Ірина Олександренко. Дозвіл на виставку отримала ще за життя миколаївського журналіста. Каже, точної кількості експонатів не знає. От, на жаль, я не порахувала, бо коли я приходила до Арова додому, він казав: «Іра, я помру, забереш усе». Тут майже всі призи його, більшість фотографій, які опублікували наші журналісти, і Бабич, і інші, які писали про Арова. Вона, може, не дуже велика, не всі експонати тут помістилися. В нас ще багато цікавих матеріалів, які, можливо, будуть на виставці з історії преси. Бо там є газети, рукописні газети 50-х років, повоєнного року, із карикатурами, із шаржами. Його ювілейні капустники були такі. Ну, тобто, ще є про що показувати. Виставка триватиме до 27 травня. Експозиція стане одним із елементів низки заходів під назвою «Легенди нашого краю», що відбудеться 18 травня до Міжнародного дня музеїв. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Нагадаємо, Борис Аров – миколаївський журналіст, учасник Другої світової війни, автор низки книг та нарисів. Писав репортажі з Олімпійських ігор та світових чемпіонатів. Член спілки журналістів України. Помер 11 січня 2016 року. І на цьому я передаю слово Воронкову студію. Наступний випуск новин дивіться о 8:30. До зустрічі!